краса не має меж. Саме так можна сказати про конкурс «Міс Місіс Плас Сайз Одеси-2021», підготовка до якого йде повним ходом. За словами організаторів заходу, головною метою є популяризація краси жінок з пишними формами. І тут неважливий розмір, бо справжня краса не має меж. Это подготовка, репетиция, и в то же время мы смотрим, как девочки работают, как они себя показывают, что они из себя представляют, чтобы в дальнейшем понимать, насколько эффективно нужно, сколько приложить усилий для того, чтобы шоу состоялось очень красиво, масштабно, и насколько девочек нужно обучить. Моделі ж відзначають, що нестандартні пропорції можуть стати перевагою. Проте треба їх правильно використовувати. Тому для 15 учасниць влаштували професійну фотосесію, на якій вони змогли дізнатися про вигідні для них ракурси та індивідуальні родзинки. А ось взяти участь в такому заході може кожна бажаюча. І абсолютно неважливо, чи є за спиною досвід в модельній сфері. Это нестандартный конкурс красоты, в котором каждая должна проявить свою творческую натуру, проявить себя как личность. Это проект, в котором каждая раскрывает свою душу, свой потенциал, который есть в каждой женщине. Это проект для женщин всех возрастов, всех параметров и всех категорий. У нас нет рамок, у нас нет ограничений. Я на все смотрю с интересом на самом деле. То есть, да, есть сложности какие-то, но мне интересно, и вот эти сложности какие-то, страхи, я через интерес прорабатываю и иду дальше. Это вообще такая авантюра, это мой вызов для себя, насколько я могу не стесняться, быть раскрепощенной. И в жизни я очень активная, вот. Но в таком я участвую впервые, поэтому это мой вызов самой себе. Координатор конкурсу краси відзначає, що тіло кожної жінки – це мистецтво, що підкреслює істинну красу справжньої жіночності. І неважливо, якого розміру сукня. Адже найважливішим критерієм є харизма. У нас було дуже багато анкет, більше 400. Всі дівчатки бажають, але дуже багато дівчинок є комплекси. Іменно по цій причині у нас во время конкурсу буде з нами працювати психолог, для того, щоб всі ці комплекси у дівчинок, щоб їх закрити. Цей конкурс в Одесі буде проходити вперше. Переможниці не тільки отримують нагороди, а ще й зможуть представляти наше місто на національному конкурсі «Міс Місіс Юкрейн Плас Сайз Інтернешнл 2021», який пройде наприкінці цього року. Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин.